Вітаю вас, друзі. Тут така цікава історія. Я записав реакцію на супермаму, класне, чудове шоу від каналу СТБ. Мама, а як займатися сексом? Ти можеш мені допомогти? 25 років, ну, нормальна історія. Просто шикарна, майже година контенту, смішно і не дуже. Я заміжня, мій чоловік професійний спортсмен. Ну, я, коротше, побачив цього чувака. Ну, я, по-перше, не знаю, навіщо ставити шкаф напроти вікна, тому що, ну, закриває весь вид. По-перше, а по-друге, я вибачаю за всі слова, які я сказав до цього. Але телеканал СТБ заблокував це відео. Давайте так, щоб хто не знає, як це відбувається. Коли ти робиш реакцію і YouTube знаходить співпадіння з якимось контентом, то він може помітити це як контент ID, але дозволити це публікувати з можливістю монетизації на контент, на який ти реагуєш. Але телеканал СТБ заблокував взагалі публікацію будь-яких відео, пов'язаних з їх контентом. Я намагався це змонтувати так, щоб це можна було опублікувати на YouTube. Міняв там картинку, кольорокорекцію, перекривав відео, робив його непрозорим, також змінював звукову доріжку, щоб трошки відрізнявся звук. Але все одно, ну, насправді, контент ID така штука, що вона знаходить будь-які співпадіння. Писав апеляцію про те, що це добросовісне використання контенту, тому що там фрази були не більше, ніж там 10-15 секунд. Але все одно я не зміг його опублікувати на YouTube. Тому я це публікую на свій Patreon у відкритому доступі. Ви можете це подивитися. Взагалі, безкоштовно. Переходьте по посилці, яка є в описі під цим відео. Дивіться, кайфуйте і ставте лайк під цим відео. Щоб... Тому що я вважаю, що контент, який був записаний, його потрібно публікувати, незважаючи на такі блокування. Комусь це може видатись прикольним, смішним, класним. Тому пишіть, будь ласка, коментар, поширюйте це відео, підписуйтесь на канал і дякую вам за перегляд.